10 червня в селі Луково Білківської територіальної громади Хуського району згорів житловий будинок, в якому проживали два чоловіки, що доводились один одному братами. Під час пожежі в осередку знаходився 63-річний чоловік, а пан Василь – у іншій кімнаті. Як повідомив потерпілий, він прокинувся від того, що почав задихатися димом. Я ще спав у своїй кімнаті, а він у другій кімнаті спав. Ну, я вже сам вже димом задихався. І схватився вже, пробудився і до нього. Там вже не можна було двері відкрити, а він під дверима спав так. Вже це мертвий, це такий, я не знав, як вже був. Ну, я вже не міг, там отут вже горяч така на мене била, я не міг вже його не потягнути ні сюди, ні туди. Також чоловік розповів, що вранці почув якісь незвичні звуки, які доносилися з братової кімнати. Пан Василь поспішив до родича, але, на жаль, кімната вже була охоплена полум'ям. Опісля пожежу помітили сусіди і кинулися допомагати. Позбігалися потім многі народ. Позбігалися там, вже що, пожарні дві узвали, поліцейських, то вже все так було. На місці події проїхали вогнеборці і вже за годину змогли повністю ліквідувати полум'я. В осередку згорання виявили тіло мешканця. Причину займання компетентні служби так і не пояснили. Ну, хто його знає? Це від світла, це від чого? Ну, утром. Утром хтось схватило і все. У скільки? 4 часа. У 5 часов мені подзвонили, щоб їхати додому. І все, а в чого воно полум'я пішло, і не знаю. Це до електрика, це печка. Будинок власники відновлюють своїми силами і намагаються зробити це якнайшвидше. Зазначають, аби відновити дім, знадобиться чимало часу. Однак найбільшим горем для родини стала втрата родича. Як з'ясувалось, пожежа виникла в житловому будинку, в якому мешкали двоє чоловіків. Вони є братами. Про пожежу сповістив один із братів, який вранці прокинувся від ядучого запаху диму, відчув якісь тріскіти у сусідній кімнаті, де мешкав його брат, і поспішив у цю кімнату. Коли він намагався зайти до неї, то там вже майже повністю кімната була охоплена полум'ям, а також дуже було щільне задимлення. Він викликав рятувальників, а також разом з іншими односельцями намагався загасити пожежу самостійно. У подальшому на місце прибули чергові відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Іршава, а також державного пожежно-рятувального поста села Довге. Вони приборкали загорання і о 6-й годині 25 хвилин ліквідували пожежу остаточно. На пожежі в одній з кімнат було виявлено тіло 61-річного чоловіка, який є братом власника відповідної оселі. Щодо причини пожежі та загальної суми збитків, її буде встановлено згодом правоохоронними органами.